З метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 та на виконання доручення Одеського міського голови, Департаментом транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху в межах своїх повноважень протягом усього періоду пандемії по теперішній час здійснюються заходи щодо організації дезінфекції транспортних засобів на кінцевих зупинках після кожного рейсу. Разом із тим, двічі на день процес обробки хімічними засобами проходять всі кінцеві зупинкові комплекси загального користування з диспетчерськими пунктами. В процесі проведення дезінфекції використовуються дезінфікуючі засоби, які пройшли державну реєстрацію та рекомендовані Державною санітарно-епідеміологічною службою України. Thank you.